Вітаю до вашої уваги черговий випуск новин «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. 8 дітей за цю добу народилося у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилось четверо хлопчиків, повідомила медсестра Марія Іванець. У перинатальному центрі матері і дитини народилося 3 хлопчики і 1 дівчинка, повідомила акушер Марія Дем'янчук. Близько 300 скам'янілостей до історичних тварин представлять сьогодні в обласному краєзнавчому музеї. Виставку під назвою «Із глибини віків» відкриють о 14-й годині, розповіла старший науковий співробітник відділу природи цього музею Оксана Кульчицька. За її словами, палеонтологічна експозиція із приватної колекції тернополянина Олександра Сталеного. У Тернополі замінили 12 інформаційних туристичних табличок на 9 історичних об'єктах міста. З допомогою гаджетів можна скачувати додаток та бачити більше інформації. Історичні довідники із шрифтом Брайля. Вони мають оновлений дизайн. Їх можна прочитати 7 мовами за допомогою безконтактної технології передачі даних NFC та QR-коду. Зараз ви бачите ці таблички. Директор Тернопільського туристичного інформаційного центру Тарас Ковальчук розповідає про різницю між старими і новими табличками. Старі таблички були зроблені на пластику, нові вже зроблені на композиті. Це матеріал більш цупкий до вандалізму. Також ми бачимо, вже є шрифт Брайля для людей з обмеженими можливостями, з вадами зору. І також вже працює NFC, тобто з допомогою гаджетів можна через NFC скачувати більш детальний опис. Ну і традиційно 2 мови – українська, англійська. І по переходу через QR-код ми маємо 7 мов, на яких ми маємо інформацію. До 27 вересня, до Міжнародного дня туризму, ми вже запустимо повноцінно наш туристичний портал та оновимо всю інфраструктуру міста туристично. Це не тільки такі таблички, але і стели, які стоять по місту, і на які багато скаржили за те, що вони вже в поряпаному стилі, вже такі обтерті, тому їх повністю оновлюють. Перші 4 інформаційні таблички у Тернополі встановили у 2017 році біля тристороннього годинника у центрі міста, Катедрального собору, Тернопільського замку та Надставної церкви. У 2018 році таблички увійшли у топ-10 найбільш сканованих по всій Україні. Найбільше гостей міста цікавив тристоронній годинник. Туристи сканували таблички у місті 70 тисяч разів, розповів Тарас Ковальчук. У Тернопільському обласному центрі здачі крові розпочалась акція «Донор – це ти», розповіла завідуюча відділу комплектування донорів крові цього центру Наталія Скочепляс. За її словами, усі бажаючі можуть прийти і здати кров. Організували захід, щоб популяризувати культуру донорства в Україні і долучитися до порятунку життя. Місячник здачі крові триватиме до 30 вересня. Це всі новини випуску. З вами була Марія Котенко. На все добре.